Putin asesino, Rusia agresor. Freedom has a name, its name is Ukraine. Rusia, atas, Ukraina quiere paz. Freedom has a name, its name is Ukraine. Ukraina quiere armas. Dinero ruso mata, sanciones fuertes ya. Hoy, Ucrania, mañana, Europa. Festival a Rusia, no a Ucrania. Europa, lucha, no más lucha. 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 Europa. Hola, Dulce.
Свободна Україна! Одна! Єдина! Свободна Україна! Одна! Єдина! Свободна Україна! Антитерористи! Руська агресор! Después de unas cuantas palabras que dirán algunos compañeros, seguiremos hasta la Plaza de Colón, donde ya nos separaremos. Quería recordar que es Pascua, un día festivo, para otros es Domingo de Ramos aún, pero en Ucrania no lo pueden... Моніки, якщо ми вже тут біля церкви знаходимося, то я гадаю, що є сенсовим включити просто музику, або таку молитву, яку кожен з нас чув і знає. Ця пісня називається «Боже, єдиний Україну храни». Я прошу кожного з вас, хто вміє співати, хто вміє, хто знає слова, або не знає просто підспівати. Бо звідсіля, з Іспанії, з Каталунії, ми можемо не тільки нашими ділами підтримувати, а ще й нашими молитвами. Добре? Зараз я хотів би прочитати мій молитву, який я написав, коли побачив кадри з Харкова, коли побачив кадри з Києва, коли побачив кадри з Бучі та з усіх наших інших міст, які бомбардувалися, які вбивалися, які вирізалися. Чорним димом свободу овіяно, вогнем бомб свободу освічено, пісьми поле свободи усіяно, кров'ю збавлено цю освячено, духом волі стійкості каджена. Криком смертельним оспівана, незламною мужністю в ДНК всаджена, сльозми болі свобода умивана, безсонними ночами свобода омріяна, безсилими пальцями воля вирвана, жорсткими боями свобода умивана, очами мертвими свобода живана, руїною хат свобода збудована,
сльозями горя свободи усмішнена, воєнним пейзажем вона змальована, війною свобода з нами споріднена. Дякую вам. Працюємо всі, ми українці, працюємо над гуманітарною допомогою, яку надсилаємо на Україну, не зупиняємо це робити і будемо це робити аж до останнього дня, коли в Севастополі буде жовто-блакитний прапор. І, наприклад, вчора відбувався також благодійний футбольний турнір, який відбувався тут у Барселоні, де ми приймали команди, українські команди з цілої Іспанії, з Парижу. От, і хочу просто проінформувати, що команда з Барселони «Легіон» перемогла і стала чемпіоном наразі. І так як цей турнір був благодійний, були зібрані певні кошти, так, ми порадимося, значить, асоціація українців Каталонії «Червона калина», ми порадимося, але однозначно ті кошти всі були спрямовані на підтримання наших Збройних сил України. Слава їм! Дякую! Слава нашій Україні! Дякуємо всім, дякуємо всім вам, що ви нас підтримуєте з самого початку, з 24 лютого. Цей такий страшний день, який розпочався в Україні. І вже на протязі цього часу ми боремося проти цієї російської агресії. Зараз, як ви знаєте, розпочинається такий страшний тиждень для України. Це вже сказати, вже місяці, вже страсні, люди страждають, помирають, але вони продовжують боротьбу. Боротьбу за майбутнє України. Немає навіть жодних сумнівів, що ми переможемо. Ми вже перемагаємо. І з кожним... Життя переможе. Світло переможе. Сьогодні у іспанці святкують свято, Великодне свято. Це символ того, що життя перемагає, проходить через великі страждання, великі тортури, але проходить день і воно перемагає. Життя, світло переможе. Наша Україна переможе. Наша Україна воскресне. Воскресне на весь світ. Уже весь світ, він поклоняється Україні. Бачите, у мене навіть синьо-жовтий такий манікюр. І я скажу, коли бачать манікюр цей, вони одразу звертають увагу, говорять, це Україна. Навіть чоловіки говорять своїм дружинам зробити такий самий. Україна, вона всюди. Ще, на жаль, Україна бореться за свою територію, але світ вона вже перемогла. Світ грає, підтримує унісон з Україною. Нашу славну Україну, гей, гей, розвесемо!
Покажем, що ми брали.